Вони стояли при цій ріці. Цілий місяць ріка була нерухома і близька. Не можна було палити вогонь. І мовчали курці. І з цього боку стояли війська. І з того боку теж стояли війська. Чорна ріка. Тече собі чорна ріка. Важко бути з нею так довго разом. Яка вона в серпні глибока. Яка в'язка. Якою вона буде, коли впаде в азов. Чути було, як у темряві працюють серця. Ніхто не знав, що буде наприкінці. І течією з півночі. Їм принесло мерця. Непоквапливого, як усі мерці. Ніби її сюди принесла давня біда. І тепер ось розвертала в різні боки. В пробитих легенях його стояла вода. Чорна, солодка вода степової ріки. Іди, чоловіче, звідси. Проминай береги. Собирай з собою свою смерть і страх. Тут і нам, живим, не вистачає снаги. А що вже мертвому робити на цих берегах? Забирай свою смерть із собою. Забирай її. Забирай її подалі від цієї ріки. Забирай її з темної течії. Забирай звідси мертві свої кулаки. Течія прорізалася в теплій руді. Місяць відбивався в лисичих очах. А він лежав, розкинувши руки, на серпневій воді. Важкий, мов хрест на чоловічих плечах. І тягнувся річищем кудись на схід. Тягнувся цим безкінечним дінцем. І чоловіки при березі дивились йому у слід і плакали за цим мерцем, ще за одним мерцем. Земля сполоханих риб і степових птахів. Земля золотих пшениць і палених трав. Хтось напише колись історію цих берегів, історію цих русел і цих переправ. Хтось пише цю історію всі імена. Імена гострих акацій і зелених кропив. Правий берег, в який б'ється луна. Лівий берег, з якого ніхто не відступив. Як ми будували свої доми, коли стоїш під небесами зими, і небеса розвертаються і відпливають геть, розумієш, що жити потрібно там, де тебе не лякає смерть. Будуй стіни з водоростей і трави. Рий вовчі ями і рови. Звикай жити разом з усіма, день при дні. Батьківщина – це там, де тебе розуміють, коли ти говориш в сні. Клади камінь при камені, будуй свій дім. На глині, на чорноземі тверді. Вибирай у землі з кишень вугілля і сіль. Кожен повинен мати дах для поминок і весіль. Потрібно мати місце, якого буде шкода. Вода чогось варта, якщо це питна вода. Коли справді шукаєш винних, то це не ми, все життя. Ми будували свої доми. Брила до брили, цвях до цвяха, стіна до стіни. Якщо можеш мене спинити, ну то спини. Але якщо хочеш, щоб мене тут не було, доведеться крім мене забрати моє житло. Поближче до сонця, подалі від пустоти. Дерева будуть рости, і діти будуть рости. На тютюновому листі виступає роса. Ми будували так, ніби вивершували небеса. Мову порядковували висоту. Ніби словами наповнювали мову пусту. Ніби повертали речам імена. До брили – брила. До цвяха – цвях. До стіни – стіна. Голос сильним дається для співу. Слабким – для молитов. Мова зникає, коли нею не говорять про любов. Ночі не мають сенсу без темноти. Світи наді мною, чорне сонце. Світи.